І сьогодні працівники Кривбас водоканалу відзначали Міжнародний день водних ресурсів. Рівно 25 років тому його запровадила Організація Об'єднаних Націй, аби привернути увагу до проблем якості питної води, необхідності охорони водних ресурсів та їх розумного використання. Урочистий захід відбувся у Палаці культури Мистецький, його творчі колективи потішили трудівників концертом, а привітання висловили представники керівництва підприємства та міської влади. Найкращим у професії вручили нагороди від подяк та грамот до нагрудних знаків за заслуги перед містом. Нельзя недооценивать труд и работу тех людей, которые работают фактически для того, чтобы нас с вами обеспечить качественной питьевой водой. Как на насосных станциях, так и на станциях водоподготовки, на всех абсолютно этапах. Я хочу сказать, что сегодня город Кривий Рог является уникальным с точки зрения питьевого водоснабжения. У нас фактически вокруг нашого міста є істочники з питєвим водоснабженням, на яких працюють наші криворожані і забезпечують нас. Технологія витримується, люди працюють, транспортування також по магістралям йде. І водоканал осуществляє свою діяльність, доводить до кінцевого потребителя продукт вода питєвая. Відповідає повністю всім ГОСТам і санітарно-технічним нормам.